Кабінет міністрів продовжив до 31 грудня термін подачі заяв на виплату одноразової допомоги розміром 8 тисяч гривень для ФОПів і найманих працівників, діяльність яких може бути зупинена в період так званих карантину зимових канікул у січні. Про це на своїй сторінці в Facebook заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Цитата. Щоб цією програмою могли скористатися якомога більше українців, уряд прийняв рішення продовжити термін прийняття заяв до 31 грудня 2020 року, повідомив прем'єр. Нагадаємо, 4 грудня Верховна Рада прийняла законопроєкт про виплату одноразової допомоги фізичним особам-підприємцям розміром 8 тисяч гривень. Пізніше прем'єр заявив, що з початку прийняття заяв 14 грудня документи на отримання підтримки на порталі «Дія» подали більше ніж 261 тисяча українців. Зауважимо, що в мережі ширилися дописи підприємців про те, що Дія не надає можливості оформити заявки, начебто програма, чи то надає збій, чи то видає незрозумілу помилку. Зараз з нами на прямому зв'язку підприємиця, яка нещодавно отримала від держави 8 тисяч гривень. Тож ми вітаємо в нашій студії Наталю Мажарову. Наталю, доброго дня. Доброго дня вам. Наталю, коли і чому вирішили звернутися по державну допомогу? Я взагалі чула про те, що планується така допомога, але так як зараз він багато пов'язаних з карантином, то не сильно приділяла увагу цьому і чекала, коли вже нарешті вона почне діяти, щоб точно звернутися за допомогою. Але моя бабуся піклується про мене і мій бізнес трохи уважніше. У неї є час дивитися телевізор, і вона подзвонила мені і сказала: зранку все, Наталя, вже почали, можна подавати заявки. Обов'язково подає заявку. І так як я не можу відмовити бабусі, я відразу, власне, зайшла на портал «Дія». Там буквально пару кліків. Слава Богу, у мене потрібний квет, який відповідає моїй дійсній діяльності. Це крамниця продаж одягу в неспеціалізованих магазинах. У нас крамниця вишиванок і сувенірів. Подала заявку, потім чекали приблизно днів 5. А потім я просто зранку отримала смс-ку, що зараховано 8 тисяч гривень мені на рахунок ФОПа. Тому можна сказати, що бабуся була моїм таким святим Миколаєм, яка мене підштовхнула до того, що треба подати цю заявку. Тобто за 5 днів ви змогли отримати дійсно допомогу від держави? Так, приблизно так. Я подавала не в перші дні, десь, мабуть, дня 2-3 я пропустила, тому що там всі писали, що є якісь збої, і я все відкладала і відкладала час подачі заявки. А потім, власне, коли зайшла, то там абсолютно немає ніяких проблем. Інтуїтивно не важко подати цю заявку, якщо ви ФОП. Скажіть, будь ласка, Наталя, чи багато ваших знайомих підприємців, як і ви, скористалися цією можливістю? У мене колега, яка працює зі мною в такому ж бізнесі, не змогла подати заявку через Дію. Чомусь там основний квест у дівчини висвічується не той, який вона обирала при реєстрації. І, на жаль, у неї не вийшло навіть подати заявку. Але деякі мої знайомі отримують по 8 тисяч, і їх працівники також, якщо це оформлені наймані працівники. А скажіть, будь ласка, що їх багато, але вони існують. А скажіть, будь ласка, от що за ситуація з кведами? Чому не всі можуть отримати цю допомогу? Є певний перелік, який затвердила влада, яким кведам надавати цю допомогу. І якщо ви при реєстрації, коли ви реєстрували свій бізнес, вказали не точно свій основний квед або змінили діяльність по суті, то з формальних причин вам може система просто не пускати далі, щоб ви подавали цю заявку. Я зрозуміла, але дуже радію з того, що ви змогли це зробити, і хтось з ваших знайомих скористався цією нагодою. І нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Наталя Мажарова, підприємиця, яка скористалася можливістю отримати від держави 8 тисяч допомоги.
А наразі з нами на прямому зв'язку Борис Семельдиш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. За декілька секунд ми поговоримо з ним, а наразі будемо говорити більш детально от саме щодо КВЕДів, тобто того, що стає основною причиною, з якої деякі підприємці не можуть отримати виплату. І вже ми вітаємо на прямому зв'язку Бориса. Доброго дня! Борисе, доброго дня, вітаємо вас. Добрий день. По-перше, дякую, що ви долучилися Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. І в мене до вас основне таке, але досить об'ємне питання. Скажіть, будь ласка, як коротко, скажіть, які от поетапні мають бути дії підприємця, аби отримати ось ці 8 тисяч гривень від держави? І на що саме треба звернути увагу, адже я вже, не будучи ФОПом, розумію, що там є якась така особливість в КВЕДах. Да, там есть специальные КВЭДы, есть перечень КВЭДов, которые, по которым можно получать деятельность. Он, в принципе, ну, его перечислять, он ну, не маленький, основа в том, что этот КВЭДы, которые перечислены в перечень, это закон 1071, вот в этом законе, то есть эти КВЭДы должны быть первоочередные. То есть предприниматели, когда планировали свою вот, предпринимательскую деятельность, они могли там первым написать, к примеру, да, там, перевозки, и потом дальше торговля, и все, все это перечислить. Не заниматься каким-то видом деятельности, например, там, ресторанным бизнесом, который тоже в одном из КВЭДов у них есть, заниматься, и это абсолютно законно. Вот. Но сегодня государство выдает, посчитало, что предприниматель занимается тем видом бизнеса, если КВЭД у него основной, вот первый, и только тот получит помощь. Вот. Ну, правильно, неправильно, то есть сделали это уже вопрос второй, просто государство себе упростило задачу. Вот и все. Зрозуміло. Так, продовжуйте, будь ласка. Мало того, этой помощью могут воспользоваться не только предприниматели, ФОПы. Да-да. Да-да-да, меня слышно? Так, мы вас чуем. Я прошу прощения, меня слышно или нет? Так, мы вас добре чуем, Борисе. Обратной связи так. Нету. Могут воспользоваться не только ФОПы, но и их наемные сотрудники. То есть и сотрудники не только те, которые работают на ФОПов, но и на юрлицах. Там тоже определенные критерии. То есть СПД должно работать не менее трех месяцев и платить налоги. То есть в течение не должно быть зарплат, не должно быть задолженности за выплату ЕСВ. Вы должны быть, про вид деятельности я сказал, по наемным сотрудникам, то это лица, которых зарплата не должна быть выше 30 тысяч гривен, и также само они должны быть оформлены официально на работу, и за них должны быть уплачены все налоги. И это то предприятие, которое подает их на получение помощи, должно быть основным местом их работы. Ну вот основные критерии, по которым выдается эта помощь. Да. И естественно, что до 31.12, то есть это крайний срок. І останнє питання, скажіть, будь ласка, яку інформацію необхідно надати ФОПу, зареєструвати її в додатку «Дія», аби надати заяву на отримання цієї допомоги? Ну, то есть, в принципі, там достатньо, це дуже, несложний сервіс. То есть, у нього должен бути відкритий расчетний счет. Расчетный счет должен быть по формату IBAN. В принципе, его переводят уже автоматически. И зарегистрировать
свой расчетный счет. Это раньше это был именно, ну, не карточный счет, а именно расчетный в формате 26.00, то есть как юридический счет. Вот и все. Дальше выполняют те все запросы, которые требуют ДИА, то все получится. ДИА сама даже и проверяет, есть ли задолженность, и все критерии, которые нужны для регистрации, для прохождения регистрации, ДИА все проверяет и дает ответ, почему да или почему нет. Дуже вам дякую. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був Борис Амельдеш, президент Всеукраїнської професійної асоціації підприємців. Тож, шановні підприємці, представники малого середнього бізнесу, ще раз нагадаємо, що до 31 грудня поточного року Кабмін пролонгував можливість отримати 8 тисяч гривень. Тож, будь ласка, якщо ви маєте відповідний квет, зайдіть на сайт, зайдіть в Дію і подивіться, чи можете ви скористатися цією допомогою держави. Прямий ефір цього телеканалу незабаром продовжить моя колега Світлана Пензова, а поки що невеликий блок реклами.